14-та. Ще одна поштова марка воєнного часу побачила світ. Символічно 24 лютого у річницю повномасштабної війни гасили її одночасно у всіх куточках України. У Закарпатті також. Але то, що він появився в Україні, це було дуже знаково. На марці у поєдинку юний дзюдоїст поклав на лопатки Путіна, що означає однозначну перемогу над суперником. Це графіті відомого вуличного художника та політичного активіста Бенксі зі стіни зруйнованого будинку у селищі Бородянка на Київщині, а збоку – символічний напис. Художник-провокатор і митець, справжнього імені якого просто невідоме. І персона його так само офіційно не встановлена. Цей момент, що він приїхав на Україну інкогніто і створив тут декілька мистецьких творів, це надзвичайний прецедент, тому що він притягує величезну увагу до себе. І це надзвичайно благородний вчинок. Жоден митець світового рівня нічого подібного на цей момент ще такого не зробив. Символізує боротьбу України, боротьбу перемогу світла над темрявою, перемогу молодого, здорового, молодої нації над тими імперськими пережитками, які в нас асоціюються з агресором. 7 гривень з кожної марки піде на відновлення українських шкіл. Тож локацію для погашення марки обрали не випадково – у стінах Закарпатської академії мистецтв. Саме тут, в художньому осередку, зробити цей захід, тому що освітяни, дуже багато освітян загинуло в цій вже війні, дуже багато дітей загинуло. І найбільше ми болюче відносимося до того, що понад 3 тисячі закладів освіти зруйновані. Це для нас дуже боляче, тому що учні не можуть нормально навчатися. Все рівно освіта не зламана. Ми отримуємо і тримаємо свій освітній фонд дуже щільно. Не здаємось. Неабияке значення саме цей випуск марки має для філателістів. Цікавим є тот факт, що на сьогоднішній день іде боротьба за недопуск в олімпійську програму спортсменів Білорусі і Росії як агресорів. І ця марка, мабуть, так само буде в колекціях і тих, хто колекціонує олімпійську тематику. Адже все ж таки дзюдо – це один із таких популярних олімпійських видів спорту. Військова тематика. Тираж марки – 1,5 мільйона примірників або 250 тисяч маркових аркушів вартістю 180 гривень, з яких 42 гривні – благодійний внесок. А ще випустили тематичні конверти та листівки, світшоти і футболки.